Спикер Верховной Рады Украины Андрей Порубий призвал ООН дать четкую правовую оценку выборам в Государственную Думу России в Крыму. На совместном брифинге с президентом ОБСЕ Илка Канерва глава украинского парламента отметил, выборы в парламент на оккупированной территории – это насмешка над международным правом. Дипломат в ответ пообещал, давление на агрессора продолжится, а санкции с России не снимут. В сентябре этого года в России проведут выборы в Государственную Думу. Що вкрай важливо, щоб міжнародні організації, в тому числі і ОБСЄ, дали чітку правову оцінку спробам проводити псевдовибори на окупованому Криму. Спільно з усім міжнародним співтовариством ми повинні не допустити цієї наруги над міжнародним правом. Крим був, є і буде українським. І, звичайно, ми обговорили шляхи нашої співпраці надалі по врегулюванні мирного конфлікту і домовились докладати усіх зусиль, щоб шляхом дипломатичним, щоб шляхом переговорів змусити окупаційні війська Путіна вийти з України і повернути суверенітет України над усіма окупованими територіями. Стосовно питання санкцій, я можу лише передбачити та висловити свою думку, що вони продовжуватимуться, і також рішення, які будуть приймати представники Європейського Союзу, вони будуть одностайні.